Ми будемо наполягати на тому, що парламент у вівторок, 16 травня, розглянув першочергове питання про припинення достроково депутатських повноважень Артеменка. За моєю інформацією, Артеменко завтра о 1-й годині дня із Відня повертається в Україну. Я сподіваюся, що на кордоні у Борисполі, куди він прилітає рейсом із Відня, у нього вилучать українські паспорти, оскільки він втратив українське громадянство, і парламент на виконання вимог Конституції позбавить його депутатських повноважень. Я добився, мені довелось переконувати президента наполегливо у тому, щоб він виконав свій конституційний обов'язок і позбавив Артеменка, припинив громадянство українське Артеменка у зв'язку з тим, що в нього інше громадянство. І я добився, щоб всі народні депутати, які мають інші паспорти, крім українського, так само були видворені із українського парламенту. В українському парламенті, якщо ти назвався народним депутатом України, у тебе має бути один паспорт – український. А якщо ти український паспорт тримаєш і мандат народного депутата, щоб грабувати українців, а про запас тримаєш 5 паспортів, щоб було куди тікати, це, я вважаю, зрада українців. Тому всі, хто народні депутати мають по кілька паспортів, повинні бути позбавлені депутатських мандатів. І ми будемо наполегливо над цим працювати. І я просив би відрізняти заробітчан і народних депутатів. Тому що коли пропонують позбавити паспортів заробітчан, які вимушені були взяти італійський чи польський паспорт, бо їм нема чим сім'ю прогадати, приберіть свої гнилі руки від заробітчан. Ви краще потримайте за горло чи за яйця депутатів і чиновників, які купили імпортні паспорти.